Арсеній Яценюк заявив, що восени представить оновлений склад Кабміну. Так він обіцяє у вересні провести перевірку ефективності чинного уряду і запропонувати коаліції замінити міністрів, які не справляються зі своєю роботою. За словами прем'єра, він заслухав звіти всіх міністрів і поставив їм нові завдання. За результатами оцінки діяльності кожного міністра, мною буде запропоновано парламентській коаліції новий склад Кабінету міністрів України та нову ефективну структуру українського уряду, а також обласних державних адміністрацій. Чутки про зміну частини уряду ходять давно. Серед претендентів на виліт – міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Крісла хитаються під міністром енергетики та вугільної промисловості Володимиром Демчишиним, міністром інфраструктури Андрієм Пивоварським і міністром агрополітики Олексієм Павленко. Проте самостійно перестановки в Кабміні Яценюк провести не зможе. Заява прем'єра про оновлення Кабміну – швидше піар, впевнені експерти. Якщо є претензії до роботи міністрів, то їх треба змінювати, так? Але для цього, ще раз наголошу, потрібно шукати підтримки партнерів по коаліції. Я не виключаю і того, що в цій заяві є певні елементи піару. Між Яценюком і Порошенко в питанні відставок міністрів йде негласне протистояння. Проблема з оновленням Кабміну в тому, що більша частина міністрів – квота БПП, і тому їх звільнення Яценюку доведеться погоджувати з президентом і коаліцією. Серйозні питання є до міністра енергетики Володимира Демчишина. Але знову ж, він йде за квотою БПП, тому його звільнять, якщо Яценюк знайде спільну мову з Порошенком. Така сама ситуація з міністром інфраструктури Андрієм Пивоварським. Залишається під питанням, хто займе крісло міністра екології – людина з команди президента чи все-таки людина за квотою Юлії Тимошенко. Подейкують, що Порошенко хоче оновити і МОЗ. Можуть бути питання і до МВС. Що стосується Мінекономіки та Мінфіну, поки вони залишилися поза критикою. Наслідком незадоволення людьми тим змінами, які відбуваються, стане те, що в Україні буде новий прем'єр-міністр. І тут ми бачимо, що прем'єр-міністр пішов на випередження. Він пішов якби наче в контрнаступ. Поки суспільство наступало і роптало про те, що уряд не справляється з реформами і змін в країні не відбувається, уряд сам вирішив реформуватися і зробити ті зміни, які давно стоять на часі, це кадрові. Особи потенційних нових членів уряду поки що не розкриваються. Відомо тільки те, що в Кабміні може з'явитися перший віце-прем'єр з реформ. Попередньо на цю посаду узгоджений Ігор Каноненко, заступник голови фракції «Блок» Петра Порошенко, бізнес-партнер Петра Порошенка та віце-прем'єр з євроінтеграції.